Ганни. Ми сьогодні всі зібрались, бо хочемо, щоб мер міста передав землі Бухтебе. Нас устраюють ці люди, що вони хоч щось роблять для нас сьогодні. Не то, що за 16 років на Зеленому для нас ніхто нічого ніколи не зробив. А за такий короткий час для нас поклали прощатку, відносяться до нас по-людськи. Видно, що ці люди щось роблять для нас, для тих, хто торгують для міста. Ми також хочемо, щоб у нашому місті був нормальний ринок, як усіх городах, щоб ми торгували у чистому, не в болоті, не в грязі, щоб було світло і нормальні умови.